нічого цілого не було, дуже багато було не розірвано. По селі, по будинках, в будинках, на городах. Це будинок, він повністю зруйнований, тільки в одній кухлі три хвостика із міни знайшли. І плюс один град був. Від града мотори були застряли у будинку, в кухні, на городі мози ЗС-300. Обнаружена міна, зараз буде ідентифікована. Знаходимо танкові боєприпаси, урагани, смерчі. Дуже багато знешкоджуємо боєприпасів. Допомагаємо людям. Помагають, звісно, помагають. Якби не помагали, то ми б сюди б не рішилися. Так ось бомба у нас отут парашутна 50 метрів від будинку лежала. Прибрали до річки і підірвали. На слідчому переулку теж кусок бомби був на місці, там її підірвали. Дуже велике дякую, хлопці, що ви робите свою роботу. Роботу робите дуже якісно. Велике дякую вам. Бережи вас Бог.